Кіровоградщина на полотні. Переселенка з Миколаєва, молода науковиця Тетяна Макруха взяла участь у загальноукраїнській ініціативі «Наукою вишиваємо Україну». Жінка вишивала Кіровоградщину, яка прихистила її від війни. Кожний фрагмент виконаний Тетяною з використанням місцевих технологій шиття та кольорових комбінацій регіону. Загалом цей проєкт підтримала Рада молодих вчених при МОН України та запросила долучитися науковців та освітян з кожної області. Готова мапа розміром 3x5 метрів прикрашатиме стіни Верховної Ради України. Мені здається, що це такий важливий зараз соціальний і суспільний проєкт в підтримку, так би мовити, української культури, особливо в умовах агресії на нашу країну. Хотілося якось зробити свій внесок збереження культури.